Обростати новими територіями, в лапках, звісно. Давно відоме російське хобі. Минуло вже 20 років, як розпочався конфлікт довкола острова Тузла. Одне з перших намагань відібрати в Україні її суверенну територію. За плином часу багато вже називає це пробою пера, перевіркою, чи віддасть Україна територію і як відреагує на це світ. Тож, як це було і чим запам'яталось, розповість про все Анна Брикова. Кінець вересня 2003 року. Один за одним до краю Таманського півострова прямують ескаватори і вантажівки. Росія одноосібно вирішила зводити дамбу до українського острову Тузла посеред Керчі Нікальського каналу. Темпи шалені. Близько 150 метрів дамби виганяли за добу. Казали, справа рух місцевої адміністрації Краснодарського краю. Утім... Але вони мали отримати на це дозвіл з боку Кремля. Тим більше, що це відразу викликало негативну критичну реакцію з боку офіційного Києва. І навіть була ситуація, коли президент України, який знаходився тоді за кордоном, якщо не помиляюсь, в Бразилії, він намагався дотелефонуватись до Путіна і не вдавалося. Уже 30 вересня українське МЗС надіслало офіційну ноту протесту. Утім, росіяни швидко у три зміни продовжували зводити дамбу. Тим часом українські прикордонники почали перетворювати Тузлу на фортецю. Ми фактично відслідковували щоденно ситуацію навколо той дамби, яка будувалась тоді в район сходу Кримського півострова, була передислокована серйозне угрупування наше, сухопутні. А ще корабельні та авіаційні угрупування і резерв самих прикордонників. На острові з'явились доти, загородження, кілька транспортерів і у небі почали кружляти гвинтокрили. Аби спинити будівництво, українські військові топлять дві баржі і зверху зводять прикордонний пункт. Україна попереджала, що це неприйнятно, що це порушення наших прав і на акваторію Керченської протоки, і на остров Тузла. А вони ігнорували це. І Кучма, і тодішнє керівництво Криму, і Куніцин, який був представником Кучми тоді, да, він навіть військову форму одягнув. Да. Була демонстрація того, що будемо захищати. Це наша територія. Адже Росія таємно почала стягувати війська і не приховувала планів встановити на Тузлі вже свою прикордонну заставу. Щойно збудує дамбу, але нарвалась на відповідь. І ви знаєте нас розцінюють ваші дійства як вторження і провокацію. Адже навіть президент, Верховний Головнокомандувач, дав наказ у разі порушення кордону стріляти на ураження. Росія ж тим часом у власних медіа починає заводити шарманку про повернення ісконно русських територій і про те, що Україна нібито планує розв'язати війну. Так описує захист нашої землі українськими прикордонниками. Це теж було свого роду пробою пера нової інформаційної політики. Адже тоді більшість російських медіа вже були підконтрольні Кремлю. Пропагандисти дошкуляють і українцям на Тузлі. А ви хочете стати гражданином Росії? Я говорю, ні, не хочу. Ну, повторіть. Я можу повторити 10 разів. Україна закликає відреагувати і міжнародну спільноту, конкретно гарантію Будапештського меморандуму. Утім, на тлі цілої черги скандалів, зокрема касетного та кольчужного, вони абсолютно не втручалися в це, сказали, що це виключно прикордонна історія, яка пов'язана з особливостями демаркації кордону. І, мовляв, вирішувати конфлікт сторони мають самостійно. 22 жовтня 2003-го Верховна Рада провела слухання щодо українсько-російських відносин, у тому числі і про можливе загострення конфлікту. Вже 23 жовтня, після розмови президента Кучми з Владимиром Путіним, будівництво дамби зупинилось за 102 метри від українського кордону. Після вже за кілька місяців країни підписали договір про спільне користування Азовською акваторією, невигідний Україні, чого й прагнула Росія. Утім, говорити лише про економічну вигоду не доводиться, каже експерт. Якби було бажання, то можна було б легко знайти якихось політиків корумпованих в Україні для того, щоб питання чисто економічне чи якесь інше вирішити от в інший спосіб. Тому я думаю, що більшою мірою це була спеціальна публічна акція для того, щоб подивитися, яка буде реакція і наскільки далеко можна буде заходити в майбутньому.
Події ж 2014 року вже стали яскравим підтвердженням, що 2003 рік таки був пробою пера для загарбницьких дій Росії з більш широкою географією і міцнішими силами. І вже тимчасово окупувавши Крим, Росія таки отримала контроль і над островом Тузла, незаконно звівши на ньому опори Керченського мосту. І один проліт символічно неподалік острова вже втомився внаслідок дій українських сил оборони щодо звільнення тимчасово окупованих територій. Впаде і весь. Анна Брикова, «Ми Україна», марафон «Єдині новини».